Вітаю вас, мої хороші! В ефірі програма «Handmade майстерня». І сьогодні в мене така трошки дівчача ідея, як з пляшечки від соку виготовити чудову підставку під кісточки для макіяжу. Давайте це і зробимо. Я запаслась скотчем двохстороннім, блискітками, я обрала сріблясті та сині, і лак, аби все це добряче зафіксувати. Для початку нам потрібно позбутись від кришечки, бо ми будемо використовувати тільки цю частинку. І далі відрізати потрібну кількість двохстороннього скотчу. Також тут можна скористатися і клеєм, але, як на мене, скотч тут набагато більше пасує. І з ним працювати легше. Наклеюємо одну полосочку. Наступну. І ще одну. Добре. І одну, думаю, можна ще згори. Чудово. Перевіряємо, щоб весь скотч гарно прикріпився. І відкріплюємо тільки дві полосочки, які ми хочемо обсипати блискітками одного кольору. Двохсторонній скотч – дуже класна штука. Шкода, що я так рідко ним користуюсь, тепер буду частіше. Беремо блискітки. Обов'язково робити це потрібно над папером або над якоюсь тканиною. І розподіляємо по всій поверхні нашого скотча. Так само робимо з іншою полосочкою. Сріблясті полосочки в нас готові. Я додам іще блакитних. Трохи цікавого про історію блискіток, або як їх ще називають, глітер. Дивно, але саме печерні люди почали першими додавати блискучу слюду на свої малюнки, щоб зробити їх симпатичнішими. Потім слюда потрапила в руки древніх римлян, єгиптян і греків, які використовували її з тією ж метою – прикрашати. Потім вони наносили її не тільки на картини, але й на обличчя в якості макіяжу.
до і під час 19 століття глітер був небезпечним, тому що робили його з переламаного скла. Але назрівала блискуча революція. Сучасний глітер з'явився вже в 1934 році, причому випадково. Спасибі, варто сказати, Генрі Рашману, машиністу з Нью-Джерсі. Рашман зібрав весь пластик на звалищі, перемолов його в пил, і пил той сяяв під різними кутами. Його вирішили використовувати військово-повітряні сили США. За допомогою глітера вони створювали хмару, яка дезорієнтувала супротивників. Так що з деяким перебільшенням можна сказати, що блискітки врятували Америку. Ну, а ми продовжуємо. Залишається дві смужечки, які поки що у нас не дороблені, але це дуже легко виправити. Так само знімаємо захисний шар двостороннього скотчу, щоб залишилась тільки клейка частина. І беремо блискітки іншого кольору. Забираємо зайві блискітки, там, де в нас немає скотчу, щоб залишити прозорі частинки. До речі, потім туди можна буде насипати каву, для того, щоб пензлі для косметики краще тримались, а ще завжди був приємний кавовий запах. Так, у нас є дві такі полосочки. І щоб вони з часом тримались так само міцно, можемо зафіксувати все це звичайним аерозольним акриловим лаком. От і все. Готово. До речі, можна використовувати баночки різних розмірів, блискітки різних відтінків і експериментувати, як завжди, що ми й робимо у програмі «Handmade майстерня». Будьте з нами!